туалету в громадських місцях – тема делікатна, але без неї – ніяк. Сьогодні у нашій рубриці «Експеримент» ми розберемося, що робити в такій цікавій ситуації і куди ходити тим, просто в народі, кому приспічило. Отож, сьогодні розберемося. Варіантів небагато. Туалет якогось не зовсім закритого закладу, екстрим типу найближчі кущі чи безлюдний двір не беремо до уваги. Отож, просимося до туалету в кафе, барах і ресторанах і дивимося, що вийде. Хоча цікаво, а що з цього приводу говорить закон? Споживач має право на вільне, безперешкодне та безоплатне відвідування санітарного вузла на підприємствах, установах та організаціях, незалежно від форм власності, в яких наявність даного приміщення передбачена чинним законодавством. Та проте цікаво, а хто ж такий споживач? Споживач – фізична особа, яка замовляє, використовує або має намір придбати чи замовити продукцію для особистих потреб. Отож, як бачимо, закон на стороні споживача. Перший ресторан. На моє прохання офіціант миттєво відповів: «Так, звичайно». Здравствуйте. Ми по такому делікатному вопросу. Можна вас в туалет? Так. Можна? І протягуючи руку в напрямку туалету, додав: «Ось там, де висить картина». Йдемо далі. Вже не ресторан, а кафе. Рудоволоса офіціантка погодилась мені допомогти. До туалету я потрапила. Поки що на вулиці туалетів не бачимо, хіба що знаходимо в міських закладах. Ми в піцерії. Тішка, у вас такий вопрос делікатний, можна в туалет сходити? Для мене правда. З посмішкою на обличчі, але дозволили. Нелегко знімати в таких умовах, але перед нами вже наступний міський заклад, в якому ми перевіримо, чи пустять нас там, до вбиральні. Тішка, ми на такому делікатному вопросу, у вас можна в туалет сходити? Не пускається просто так. Тільки потрібно бути пацієнтом, клієнтом, да? Я поняла. А ми вже розслабилися. Ось перший заклад, в якому нас не пустили в громадське місце. Сказали, що ми обов'язково маємо бути відвідувачами цього закладу. Нарешті ми знайшли перший туалет. Отож, можу сказати, що якщо ви турист, ну не пропадете ви. Туалет знайдете, йти треба доволі швидко і обов'язково мати гривні, а саме 4 гривні. І навіть у магазині електронної техніки нас впустили і навіть провели. У нас такий вопрос. Можна в туалет зайти у вас? Просто так, можна? Товариш Ніколай вас проведе. Усміхаючись, офіціантка вимовила: «Так, можете зайти». І це теж був успіх. Ще один так званий вуличний туалет біля міської ради. Коштує 3 гривні. Здравствуйте, у вас 3 гривні, так? Да? А якщо нету денег, ви безплатно не пускаєте? Хоч і начебто і в центрі, але там дуже неприємно пахне. Нема грошей, не буде й туалету. Ну що ж, в туалет я вже не хочу, адже сходила туди аж цілих 5 разів. І всі 5 разів дуже успішно. Саша, а ти хочеш в туалет? Ходімо.